Ранок 2 вересня починається з відвідин Алеї Слави. Шана і подяка захисникам України. Майже 10 років ворог лютує, а країна тримається. Бо агресор напоровся на мужній, незламний народ. Ціна свободи дуже висока. І пам'ятати про це варто всім і кожному. Важлива ранкова зупинка у День міста – пам'ятник цукрозаводчику, меценату, людині, яка надзвичайно любила Суми і шанувала сумчан – Івану Харитоненку. А урочисту частину відзначання Дня міста розпочали рівно о 9:00 з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих героїв України. Посадовці відзначили пам'ятними грамотами військових та волонтерів, керівників бізнесу та медиків, а потім вручили звання почесних громадян міста загиблим героям. Керівники міста та області вітають містян та наголошують – святкування лише після перемоги, а зараз тихо відзначати, пам'ятаючи про тих, хто боронить нашу державу. Я хочу сказати словами Харитоненка, коли він завжди казав про місто Суми і про сумчан. Любіть місто Суми так, як люблю його я. Місто треба любити. А коли ти будеш любити місто, то ти будеш робити для нього все, можливо і неможливо. І не тільки в робочий час, і в особистий час. Ти можеш просто не працювати для міста, а жити для міста, для містян. Тому я хочу побажати нашому місту і нашим сумчанам. Тому що коли ми бажаємо місту, ми повинні також казати, що це бажання нашим сумчанам. Миру, перемоги, здоров'я і розвитку, і процвітання нашого міста. Я хочу, щоб кожен сумчанин відчував себе в безпеці, щоб у нас поруч з нами була розвинута інфраструктура, щоб у нас було на вищому рівні всі послуги, щоб люди були в гарному настрої від того, що вони бачать зовні, для того, що вони бачать поруч, від того, що чим вони користуються, щоб радість на душі була, коли ти живеш в місті, коли ти бачиш, як поруч радісно живуть твої друзі, товариші, близькі, родичі. Тому що в нас невеличке місто, і ми багато кого один знаємо серед громади. Багато друзів, багато знайомих. Я думаю, що те, що ми робимо зараз, коли наші сумчани показують приклад, як треба боронити свою територію, свою землю, це багато чого вартує. Я з подякою і з шаною звертаюся сьогодні до кожного сумчанина. Бажаю всім всього самого найкращого. Сьогодні, в день, коли відзначають сумчани свою дату створення міста, я знаходжусь разом з вами у вашій громаді. І це мене надихає на ту роботу, на ті завдання, які покладені сьогоднішній день по захисту нашого міста, по захисту цілому нашої області. Надихає на те, що майбутнє у нашого міста Суми буде щасливе, буде квітуче, і впевнений, що перемога на наступний день міста, вона вже буде. І зовсім по-іншому будуть святкувати сумчани свій день міста. А сьогодні місто – це захисник, місто – це працівник, які всі працюють тільки на одне – на нашу перемогу. Слава Україні, слава нашим Сумам і сумчанам. Сьогодні день розпочали з того, що відвідали Баранівське кладовище, і, на жаль, бачимо, що кількість хлопців та дівчат, які загинули, захищаючи Україну, зростає. І такі свята насправді дуже з різним настроєм. Точно немає такого, як було раніше, святкування. Ви бачите, що сьогодні ми відзначаємо його в цьому підземному переході, тому що, на жаль, триває війна. Про це не потрібно забувати і потрібно постійно пам'ятати, що ворог поруч. Сьогодні ми пишаємося тим, що місто Суми вистояло. Пишаємося нашими доньками, нашими синами, які боронять не тільки Сумську область, боронять всю країну від ворога. Дуже часто ціною свого життя. Низький їм уклін за це. Хочу побажати сумчанам, хочу побажати нашому місту, щоб наступну дату ми не тільки відзначали, але й святкували, щоб було багато людей на площах, щоб діти сміялись і не доводилося ховатись в укриттях або в переходах.
Бажаю, щоб наступну дату ми вже святкували. Слава Україні! Хотів би сьогодні всіх привітати з Днем нашого міста, побажати всім міцного здоров'я, успіхів, наснаги, а також подякувати всім сумчанам за підтримку, яку вони оказують нашим Збройним силам України. Без надійного тилу, без тієї підтримки, котрі зараз іде від наших містян, не буде перемоги. Тому разом йдемо до перемоги, разом переможемо і слава Україні! Незважаючи на час, депутати, високопосадовці та почесні громадяни міста впевнені, після перемоги місто буде розвиватися, а це найголовніше. Суми я бачу квітучими. Коли сьогодні уходить практично весь бюджет розвитку на допомогу, на субвенцію військовим, то дуже мало залишається коштів, щоб там відбудовувати, щось вкладувати там в інфраструктуру нашого міста. Але після закінчення війни я вважаю, що буде достатньо коштів, щоб зробити наше місто кращим. Рідне місто Суми приваблює до себе своїми людьми. Незважаючи на купу видатних місць, архітектуру та красиві площі, саме звичайний народ є найголовнішою прикрасою міста. Люблю Суми за те, що я тут живу. У мене були можливості із Сум їхати у Київ разів 10-15 на рівні міністра, на рівні віце-прем'єра. І останній раз, коли у Кучми виграв більярд 8-1, мене вже першим віце-прем'єром зватав, а Матвійович Лук'яненко цим прем'єром. А я сказав, я виріс у своїх бурянах тут, у своїх квітах і буду тут жити. Були і посла, по лінії послов, куди угодно була пропозиція. Але я залишився, тому що я привик, прилип душою. Мої всі діти, мої всі внуки, мої всі живуть тут. І ніхто нікуди не йде. Тому що я їм, як сказати, приучив тому, що саме святе місто там, де ви народилися. А скільки б не бігали, то все чепуха. І тому за це я люблю. А місто перше, я вложив в нього свою практично все своє життя, і область, і місто, і будівельне, і адміністративне, і учене. І тому, як я не можу любити, коли тут моя, куди не пнеш пальцем, десь моя, чим-то я присутствую тут. Тому за це я люблю, нікуди не збираюсь тікати і біжати. І як є, так і буде. А то, що ми там, як називають, відстаємо своє місто, я думаю, що ми відстаємо. Ми старі партизани. Для мене це місто, моє рідне місто, в якому є багато місць, уже, де мені навіть є ностальгія, де приємно проходити, де приємно проводити час. В першу чергу також це люди. Дуже багато друзів, дуже багато приятелів, з якими кожен раз хочеться з усіма зустрітись, але, на жаль, з усіма не виходить. Тому, скажімо так, вже як виходить. Я люблю себе місце, тому що я народився в цьому місті, виріс в цьому місті, працюю на це місто, надаю послугу цьому місту, без якої дуже важко. А взагалі за людей, тому що дійсно у нас справжні патріоти живуть в цьому місті, які всі люблять це місто. Кожен по-своєму, мабуть, за якусь ту ізюминку, яка є в цьому місті. Коли з Ромен сюди мене перевели на роботу, а потім в 68-му році відправило Суми мене в Москву на роботу. І я коли появився десь уже, будемо так говорити, ну, капітально, вже можна було розвивати, 90-го році, в кінці 90-го року, 91-го, я місто не узнав, воно наскільки виросло, пішли за це саме, за 50 років. На честь Дня міста у підземному переході було влаштовано виставку сумських військовослужбовців, які і зараз боронять нашу країну на передовій. Вона пропрацює лише день. Сьогодні ми презентували наш спільний проєкт управління суспільних комунікацій і кордон медіа, який розповідає про подвиги, життєвий шлях наших військових, наших сумчан, які з 24 лютого 22-го року стали на захист як рідного міста, так і кордонів держави. Всі хлопці, які приймали участь у цих проєктах, це проєкти «Сумчани – творці перемоги» і проєкт про наших колег-медійників з кордон-медіа. Вони всі розміщені на YouTube-каналі. Тобто всі хочу, можуть будь-який час з ними ознайомитися. На цій фотовиставці представлені
фото наших героїв, а також QR-коди, за посиланням можна перейти на саме цю відеоісторію і дізнатися про життєвий шлях, про причини, чому саме ця людина, цей сумчанин, вирішив стати на захист України. Всі хлопці сьогодні на даний час боронять наші кордони. І ми дуже хочемо, щоб і наші сумчани, і українці всі знали про такі подвиги, про таких героїв наших земляків. Після повномасштабного вторгнення наше життя змінилось на до та після. Замість свята, яке завжди супроводжувалось концертами, гучним сміхом дітей, народними гуляннями, лише скромне відзначання, але все повернеться після перемоги.